Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны темы и встречаемся с наиболее интересными собеседниками. Сегодня у нас очень хороший гость. Василь Мокан, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», политолог, кандидат политических наук, зам главы Комитета Верховной Рады по вопросам молодежи и спорта и также глава подкомитета по вопросам национально-патріотичного воспитання. Так, Василь? Так, доброго вечора. Доброго вечора. Дуже радий вас бачити. Тим більше, що ви часто буваєте у нас. Ну, запрошуєте, я запрошення приймаю. О чем хотелось поговорить о многом, вот, но я всегда хочу начинать, это нормально и правильно, с тем, которые вот сейчас на слуху. И опять началась у нас тема зрады, вот, и опять связана она с крымской водой. Да, потому что это вопрос, когда никак ее не сольют уже, эту воду. Я вам зразу Да. скажу, що зради немає. Я передбачаю, що ви будете запитувати, але Ну, запитайте. я хочу, чтобы зрителям было интересно. Значит, сегодня было заявление народного депутата от фракции партии «Голос» о том, что в законопроект 2831-1 авторство депутатов от «Слуги народа», как пишет Ярослав Юрчишин, из перечня предприятий, не подлежащих приватизации, исключили управление Северо-Крымского канала, которое обеспечивает, и управление главного Каховского магистрального канала, который обеспечивает поставки воды на Крымский полуостров. Об этом заявил народный депутат, я повторяю, фракции «Голос» Ярослав Юрчишин. Давайте послушаем его цитату, и потом с Василем все это обсудим. Сьогодні на Комітеті з питань антикорупційної політики буде спроба повернути українську воду в Крим для того, щоб забезпечувати потреби окупантів. У законопроекті 2831-1 авторства «Слуг народу» з переліку підприємств, що не підлягають приватизації, зникли управління Північно-Кримського каналу і управління головного Каховського магістрального каналу. По суті, це два державних підприємства, ключовим завданням яких є забезпечувати Крим українською водою. О чем, я думаю, идет речь и почему Юрчишин это сказал? Потому что, ну, типа, если это не государственное же предприятие, да, то они смогут заключать коммерческие договора на продажу воды в оккупированный Крым. Вот теперь, Василий, вам слово. Дякую. Є правовий і політичний аспект. Правовий полягає в тому, що ці питання сьогодні були в порядку денному, і насправді мова йде про те, що є два законопроекти про саме перелік оцих стратегічних підприємств. Которые можно и нельзя приватизировать. Так. І насправді позиція така, що їх обидвоє треба відхилити. Тому що насправді сформований Кабмін планує переглянути цей перелік і перевнести відповідний проект закону. Тобто, насправді, в даному конкретному випадку, з точки зору правової, ніякої зради немає, тому що голосування буде спрямоване на відхилення цих законопроєктів. Ну, наскільки мені відомо. Вот так, да. Політичний аспект полягає в тому, що неодноразово різноманітні представники влади заявляли і будуть заявляти, що до моменту деокупації Криму поставки води неможливі. Тому що це, давайте відкрито говорити, це також і політичний інструмент і козир в наших руках, тому що окупант на даному етапі дуже залежний від цієї води. Ми знаємо про дефіцит питної води на Кримському півострові. Ми знаємо, що проблема не стає кращою, вона тільки усугубляється з роками. І навіть ті всякі інфраструктурні об'єкти, які там начебто мали би покращити ситуацію, вони не вирішують ситуацію. І тиск відбувається, про це також треба розуміти, і на рівні там мінських переговорів, і на рівні там нормандських переговорів, і на рівні там, напевно, якихось неофіційних переговорів, що окупант каже, дайте воду. Ми готові теж на якісь там йти, напевне, на розмін, на торг, да. Поступки, торги, але дайте воду. Але якщо ми дамо воду, це втрата дуже серйозного інструменту впливу на Російську Федерацію. Це один з тих моментів, який, напевне, не дозволить постійно порушити питання деокупації Криму. Просто є загроза, що
повернення Криму до України, воно просто може зникнути з міжнародного порядку денного. Правильно, потому что иностранцы скажут, ну вы же договорились. Ну, Да. розумієте, в нас не буде навіть за великим рахунком аргументації і способів стимулювати цей діалог. Тому я до чого веду, що банальним зміною законодавства про перелік об'єктів для приватизації, ну, це не вирішить це питання. Це набагато глибше і комплексніше питання. І я ще раз хочу нагадати офіційну позицію і Кабінету міністрів України, і Офісу Президента, і всіх уповноважених на це чиновників, і в тому числі українського парламенту, що до моменту деокупації подача води в Крим є неможливою. Тому що, ще раз повторюся, подача води до Криму, вона обеззброює українську сторону у переговорах як на міжнародному рівні, так і безпосередньо з Російською Федерацією. Тогда вот такой вопрос. Уже, наверное, месяца 3 назад непосредственно офис президента через свою структуру представительства ВРК сказал, нет деоккупации, нет воды. Точка. Да? И казалось бы, ну, что же, уже, как говорится, старший сказал, ну, что еще нужно, да? Вот президент сказал нет, да? Почему эти разговоры продолжаются постоянно? Что это за трындеж? Ну, я бачу, скажімо так, дві причини. По-перше, я не бачу офіційних заяв, які би свідчили про те, що такий крок розглядається. Мгм. І якісь коментарі, які можна трактувати, що начебто це так, то це не відповідає дійсності. От я повернуся, я як представник уряду в парламенті, повернуся до першої участі прем'єр-міністра у програмі на одному з телеканалів, де йому дотепер нагадують, це ще було у березні. Когда он только-только заступил в Так, це должность. перші да. дні були, Да. коли і дотепер нагадують, що начебто він виступає за подачу воду в Криму. Хоча насправді він мав на увазі, що з гуманітарної точки зору це би можливо і правильно було, але до моменту деокупації він це неодноразово потім И підкреслював. вот, слушай, буквально вот вчера или позавчера я в своей программе ставил кусок из выступления Шмигаля, где он прямым текстом говорит, что нет воды, нет деоккупации, нет воды. Ну так, тобто це, я ще раз повторюю, що це офіційна позиція. Але не без того, що закидають в інформаційний простір спеціально цю тему, начебто От зачем? не От все твоє однозначно. мнення. Ну, для того, щоб ми це всі обговорювали, для того, щоб створювалася ілюзія, що начебто є в суспільстві якась дискусія з цього приводу, що не все однозначно, що з точки зору гуманітарної, з точки зору, знаєте, такої людського ставлення, це варто зробити. Тобто я думаю, що закидухи ці мають адресу з Російської Федерації. Ну, я тоже. Я думаю, что они в состоянии, знаешь, Тобто такой... не безпосередньо і не напряму, але через різноманітні СМІ там так засоби масової інформації, людей. експертів Я їх каких-нибудь, називаю да. агентів впливу, закидається таке інформаційне поле, в тому числі свідомо. Ну, на мой взгляд, это вопрос закрытый. Он закрытый даже еще, вот кроме внешнеполитической точки зрения, о чем ты сказал, да, есть же еще такое понимание, как это будет воспринято внутри Украины. Но мы же понимаем, что кормить, поить оккупанта – это не наш путь. Это путь просто, это прямое предательство. Я думаю, что это любому человеку, кто во власти, не во власти, но кто за Украину, он это прекрасно понимает. Что... Я просто представляю себе выпуск новостей после того, гипотетически. Вот, гипотетически, даже все гладко прошло, все с этим типа согласны, и вода пошла. Первый выпуск ток-шоу русского. Украинцы сдались, значит, мы додавили, значит, больше Украина сопротивляться не будет. Они будут только победу праздновать, они не будут говорить ни о чем другом. Ну, это их психология. І я ще нагадаю, що є міжнародне право, міжнародні конвенції, Женевська та сама, яка чітко говорить, що країна-окупант, де якщо в нас в Україні немає можливості ні фізичної, ні будь-якої іншої юридичної впливати на ті процеси, на жаль, на даному етапі, на території Кримського півострова, то забезпечення, і в тому числі таке побутове забезпечення, лягає на країну окупанта тимчасово. Але це не означає, що посилатися на цю конвенцію потрібно і спокійно жити далі, що нічого не треба робити для того, щоб Крим не повертався. Я вам скажу, що українська сторона, наскільки це можливо, завжди на міжнародних майданчиках порушує питання деокупації Криму,
Ну і зрозуміло, що зворотня позиція Російської Федерації відразу Мы не будем это обсуждать. безапеляційно Да. рубати на корню будь-який навіть діалог на цю тему. Але зараз активно обговорюється ідея лобіювання міжнародного майданчика переговорного по Криму. Ідея правильна, але я бачу проблему в тому, що неможливо створити цей міжнародний майданчик без принаймні гіпотетичного чи там якогось найменшого навіть не бажання, а згоди з боку Російської Федерації. Россия никогда на это не согласится. Вот. Но Ну, в есть же цьому і є варианты их, проблема. нет, но есть же варианты их таким образом, ну, в хорошем смысле слова, троллить, да, то есть если собираются великие державы, да, в том числе подписанты, гаранты Будапештского меморандума, начинают это публично хотя бы между собой и с Украиной обсуждать, это уже их будет трясти от этого, Не однозначно. сперечаюсь, не да. сперечаюсь. Навіть якщо на початкових етапах цей міжнародний майданчик не буде включати напряму представників Російської Федерації, його все одно потрібно створювати. Конечно, и все время говорить одно. Ну, Идите сюда, це отдавайте Крым. одна з Да. тих ідей, яка останні тижні, місяці дуже активно обговорюється на найвищому політичному рівні в Україні і вже перейшла до реалізації, принаймні на дипломатичному рівні на міжнародних Ну, майданчиках. о чем Дмитрий Кулеба тут как раз и говорил. Ну, Да. Я цю ідею підтримую. Бо я нагадаю, є одна дуже така неприємна історія з мінськими домовленостями, що там взагалі не згадується Крим. В Російській Федерації, я не буду зараз про причини говорити, бо причини, ви знаєте, коли була активна агресія на Сході, Да, понятно. причини різні були, і зрозуміло, що Мінські угоди, вони навіть стали наслідком і котлів різноманітних влаштованих, і масових убивств з боку Російської Федерації. И давление со стороны Запада, которое хотело прекратить Комплексне. активную фазу. да. Я зараз глублятись не буду, але, скажімо так, але там немає Криму. І Російській Федерації вдалося розвести ці два поняття. Надо сводить, І це є і своєрідна і їхня стратегія, і тактика. Про Крим ми, скажімо так, забуваємо на деякий час, да? Давайте сконцентруємося на Ордло, на Донбасі. Українська сторона це розуміє і цього не буде допускати, буде постійно, де це можливо, про Крим згадувати, говорити і лобіювати деокупацію і повернення до України. Что должна желательно сделать украинские власти для того, чтобы то, что мы можем у себя делать, да, на поддержку крымских татар, на поддержку статуса Крыма в составе Украины и так далее? Вот какие у тебя конкретно есть мысли? Якщо ми говоримо про внутрішньодержавний вимір, то я би, чесно кажучи, активніше про це говорив і обговорював у засобах масової інформації. Я розумію, у нас немає державних ЗМІ. У нас даже Нас президент всё- Зеленский говорил, Да, говорите больше, и Кулеба говорил, говорите больше, потому что почти не говорят. Да. Всі засоби масової інформації знаходяться у приватних руках, і від їхньої редакційної політики залежить, будуть говорити про це чи ні, але завдання і української влади, і нас як політиків, і, в принципі, експертного середовища, і рядових громадян, по-перше, створювати інформаційні приводи, про це говорити, проводити і заходи, і ініціювати такі обговорення. І, чесно кажучи, між собою спілкуватися. Бо я вам скажу, що є все-таки, я не хочу казати ментальний розрив, але такий, знаєте, ідейний розрив між сприйняттям тієї самої окупації Криму, наприклад, мешканця Центральної України, Західної України і того самого кримського татарина. Тобто на Західній Україні, наприклад, я ж просто звідти можу говорити, не за всіх, але за багатьох, окупація засуджується, ніколи не визнається якась там влада Російської Федерації, але люди живуть побутовим життям, в них зараз виклики економічні, де заробити кошти, хтось на заробітки їздить. І їм десь, знаєте, проблема деокупації Криму болить, актуальна, але не на перших місцях, скажімо так. І мені здається, що завдання внутрішньодержавне зробити, по-перше, запобігти цьому розділенню Донбас-Крим, щоб все-таки в нас окуповані території сприймалися як єдине ціле. Бо в нас, знаєте, як є, тимчасово окуповані території Донбасу, за які ми боремося, так? За повернення і за реінтеграцію. І є анексований Крим, який всі сприймають, що там дуже складно, там практично без шансів його повертати. А це не так.
Тому що санкції, побутові такі господарські проблеми забезпечення життєдіяльності півострова, міжнародна політика синхронізована з боку України і наших партнерів, і позиція самих, до речі, кримських татар, які я вважаю такий рух опору на Кримському півострові, вона все одно дає свій результат і дасть свій результат в середньостроковій перспективі. До сих пор, вот уже какой год? 7-й год с победы Майдана. И на словах это уже признано давно президентами, и одним, и другим после Майдана, да, что нужно признать крымских татар коренным народом Украины. До сих пор этого не сделано. Я нагадаю, що у Верховній Раді минулого скликання була створена так звана експертна конституційна ця рада, напрацьовані відповідні зміни до Конституції. І, в принципі, все було готове і обговорене до того, щоб вносити ці зміни і ініціювати, принаймні. Да? І мені здається, що недопрацюванням Ради 8-го скликання якраз було ігнорування цього питання і бездіяльність, в тому числі коаліції і попереднього президента. Це при тому, що, в принципі, на словах всі це підтримували. Нет, риторика була нормальна. Да. Зараз я вважаю, що ми повинні цю ідею не відкидати, навпаки, реалізовувати. Але для цього є дві передумови. По-перше, мені здається, що ми маємо взяти за основу те, що було напрацьовано, проаналізувати, осучаснити, якщо потрібно, і підготувати відповідні зміни до Конституції. Я зараз веду мову про національну територіальну автономію. Ми розуміємо. Так. І ініціатором, на мій погляд, для того, щоб це дало потужний сигнал як всередині держави, так і за її межами, має стати все-таки глава держави. Звичайно. Це би був найкращий, найдальніший варіант. Тобто я розумію, що з правової точки зору є там ініціативи з боку народних депутатів, але, повірте, ця ініціатива не буде настільки потужним сигналом, якщо це І би внутрі, зробив. і снаружи України. Ну, я ж кажу, як всередині держави, так і на рівні міжнародних наших друзів, партнерів, що мав би ініціювати глава держави. В принципі, вважаю, що ми до цього рано чи пізно прийдемо. Друга передумова – це все-таки дійсно широка інформаційна кампанія, що це дасть, які правові інструменти воно дасть, тому що, повірте, навіть серед народних депутатів нема до кінця глибокого розуміння. Ну, потому что Что не это дає на поднимался этот практиці? вопрос. На самом деле достаточно 1, 2, 3 месяцев, чтобы все это разложить по полочкам. Ну, так просто. ви питали, що потрібно робити в внутрішньодержавному вимірі. От треба ця інформаційна кампанія, що це дає. Тому що насправді це може... Я сам не можу сказати, що я повністю глибоко на 100% усвідомлюю, що це дає. Тобто мені також потрібна ця інформаційна кампанія і, напевно, активна участь самих кримськотатарських представників, щоб пояснювати, так? Є міфи навколо цього різноманітні, які також треба розвінчувати. Ну, там, типу, татари – це турки кримські, да, в тому числі. І я вам скажу, що більше 20 років абсолютно не проводилася жодна державна політика, я маю на увазі з точки зору національної безпеки і суверенітету на Кримському півострові. Наоборот, віддавали все. Російська пропаганда там була, Чорноморський флот і все інше, і Росія не жаліла ніколи ресурсів на ті всі речі. Воно свій ефект давало. Так от, широка інформаційна кампанія, правові які інструменти, які політичні наслідки, розвінчування міфів. Мені здається, що коли, а це дійсно питання кількох місяців. От при активній роботі це питання кількох місяців. Ми можемо, наприклад, у тому самому 21-му році виходити на таку ініціативу. Мені здається, що це би дало поштовх також і на міжнародному рівні у напрямку деокупації. Ну, вообще моя мечта такая, да, чтобы президент Украины, любой, но я надеюсь, что чем ближе, тем лучше, вышел на трибуну Верховной Рады вместе с Мустафой Джемилевым, с легендарным абсолютно человеком, который знает весь мир, да, и вот этот пакет законов в отношении поддержки крымских татар, возвращения Крыма в Украину, это был бы просто исторический шанс, это просто шаг в историю навсегда, просто навсегда. На это нужно просто сделать, захотите сделать. І для цього потрібно, і до цього потрібно готуватися. Ну, мы же готовы, ты же готов, я готов говорить об этом, мы готовы это объяснять.
ну, скажімо так, треба зробити, щоб до цього була готова абсолютна більшість як політиків, так і населення. Надо работать. И Погоджуюсь. да, Россия нас уже убедила в том, какие они нам братья, поэтому нам еще Ну, тут вот... цей да. міф розвінчений, раз. Друге, я вам скажу, підвищилося розуміння і роль євроатлантичної інтеграції. От воно зіграло свою роль, да? І, чесно кажучи, якщо б ми зараз ще вистрілили в соціально-економічному плані, от коли в нас добробут би якісно вищий був порівняно, наприклад, з тією самою Російською Федерацією, чого вона дуже боїться, до речі. Да. Вона боїться демократичної, розвинутої, правової і економічно успішної України. Тому що це потенційна загроза для режиму путінського і, чесно кажучи, знову ж таки, я коли чую, що от Путін піде і кардинально щось зміниться, ну, можливо, але я не бачу зараз, чесно кажучи, якоїсь достойної, демократичної і правильної заміни у їхньому політичному середовищі. Там опозиція фактично ручна, якоїсь плюралізму партійного, він фіктивний, він умовний. І піде Путін, стане там якийсь його наступник. Зміниться чи не зміниться кардинально зовнішня політика. Ну, можливо, знаєте, знизиться цей градус імперіалізму, який А может Путіна, повысится? у Путіна сидить А в может голові. повысится? Але ж ми не знаємо, який буде Вот придет наступник. какой-нибудь Так. Навальный, условный, который вдруг выяснится, что он и вообще еще больше любит русских людей. Они же могут и так прийти к власти, да, на кто-то другие, сказать, что Путин был недостаточный патриот. Вот мы я вам еще скажу, больше любим. От коли Росія. відбулося захоплення Криму, от всі ж там гей-гей, там це перемога, правильно, там пішла навіть підтримка росту електоральної підтримки Путіна, от росіяни там. А коли почались економічні проблеми, і коли вони зрозуміли, що вливаються кошти туди, і що це насправді не все так радужно, як це все подається під впливом пропаганди, от прийшло усвідомлення, ви бачите, зараз рейтинг навіть підтримки Путіна падає. Ну, тобто до якихось там різних історичних мінімумів. До чого веду? Веду до того, що насправді оцей от алгоритм, з яким вони діють, це от на чорне казати біле, він зараз ще ж і на території Ордлу працює. От тижня-два тому ми з правозахисною організацією «Східна правозахисна група» проводили спільний захід, прес-конференцію, де досліджували пропаганду і політичні впливи на молодь і на розвиток, Вот, к твоей квазірозвиток теме цих переходим, та, вот этого партійний цей комитета. Да. партійний на території Ордлу. Те саме, фіктивна, скажімо так, партійна структура, яка має 70-80% впливу і представництва у їхніх квазіорганах, фіктивна опозиція. І, чесно, тобто бачу то, що демократизації найближчим часом цієї імперської політики Мне кажется, наоборот. не бачу. Они там так вот на примере, хорошо ты вспомнил, да, как они ведут пропаганду, даже более агрессивную, чем еще внутри России, на оккупированных территориях, как они перешивают мозги детям, как они пытаются перешить мозги детям, погрузить их в 6-7 это. років надягають військову форму, розказують про якісь абсолютно придумані від фонаря успіхи квазіреспублік, придумують, класична пропаганда, отака, знаєте, у геббельському такому виконанні. І дійсно, от коли з дитинства тобі це сюди вкладають, потім реінтегрувати свідомість цієї людини дуже складно. Вот сейчас поговорим о том, что мы тут можем сделать у себя, так как подкомитет называется «Испытание национально-патриотичного выхования». Каким вот тебе видится политика, это, видимо, и школы, и все остальное прочее, да, вот язык, мова и все такое прочее. Как мы должны этот курс держать и как его усиливать должны? Что мы должны делать? Скажу відверто і чесно. Достатнього ні фінансування, ні якісної державної політики у сфері національно-патріотичного виховання немає. Цей напрям завжди був недооцінений. Станом на сьогодні, як виглядає державна політика по національно-патріотичному вихованню? Є окрема стаття в бюджеті, 17 мільйонів гривень, які спрямовуються на конкурсних засадах
на проекти різних громадських організацій, які в цьому напрямку працюють. Добре це ідея? В принципі, добре, бо раніше і цього не Ну, було. это фильмы, книги, да, это что такое? Ну, не да, тільки, что-то ні, такое? це не фільми, книги, хоча, скажімо так, такі проекти також є, але їх небагато. Це різноманітні табори, це різноманітні патріотичні акції, це різноманітні, ну, там, наприклад, той самий Пласт проводить різні заходи. Тобто це підтримка тих громадських організацій, які працюють з молоддю у напрямку національно-патріотичного виховання. Але самими заходами, самими такими зусиллями громадських організацій національно-патріотичне виховання не вийде на ту функцію, яку воно повинно виконувати. Как должно быть? Тобто, ну, на мій особистий погляд, Да, з конечно. національно-патріотичне виховання повинно починатися з найменшого віку. Ну, я не кажу там про дошкільний заклад, але принаймні з шкільного віку з дітьми потрібно працювати. Не зомбувати, не пропагандувати їм, але прививати їм оцю розуміння і любов до країни, патріотизм, до наших якихось історичних здобутків і перемог. Я вважаю, що те, що ти закладаєш у малому віці, воно десь на підсвідомому рівні сидить всю дуже, жизнь. дуже глибоко, і Конечно. потім воно, знаєте, це такий формується підсвідомий код, який потім дуже важко зламати. А далі, чим ти стаєш старшим, тим уже ти нашаровуєш. Це все різноманітними, в тому числі і заходами. Тобто, з того, що би я почав, і ще одна проблема, яку я бачу, в нас національно-патріотичне виховання потребує і в тому числі законодавчого регулювання. Тому що насправді виявляється, от ми там розробляємо зараз законопроект у комітеті про засади молодіжної політики і хотіли там окремий розділ прописати по національно-патріотичному вихованню. Там якісь різноманітні там речі, які ми будемо молодіжним організаціям надавати. Виявляється, у нас навіть сам термін національно-патріотичне виховання, немає у законі, є тільки в указі президента. Тобто зараз в оновленій програмі діяльності уряду по національно-патріотичному вихованню є кілька пріоритетів, в тому числі створення нормативної бази. А це нелегкий шлях, тому що насправді, я вам скажу, звучали ідеї, наприклад, що потрібний закон, напрацювати законопроект про якісь громадянські цінності і ідентичність, то почали досліджувати ймовірність такої ідеї і проведення якихось там круглих столів, і дуже включилися таке, можна сказати, проросійське лобі, яке почало казати, що от, ви хочете там розколоти країну, а одні так бачать, а інші так. Це зараз не та ідея, яка може там зшити країну. Частково в цьому є раціональне зерно, але з іншої сторони, якщо ми ніколи до цього не прийдемо, то в нас, відповідно, і вони Но не это будуть их мечта, сформовані. чтобы у нас были разжиженные мозги, чтобы мы не знали, кто мы такие, да, и чтобы Так. на нас можно было... Тобто це дуже, насправді, складна тема, пріоритетів кілька. Це нормативно-правова база створення, бо все-таки повинно бути законодавчо передбачено і розуміння того, яка є державна політика у цій сфері. Це при можливості збільшення фінансування і урізноманітнення сфер, куди ці кошти державні спрямовуються. Ну і це розвиток мережі активістів, волонтерів, які б в цьому напрямку могли працювати. Тобто це можна і про освіту говорити, і про волонтерську діяльність. Тобто ми насправді тільки зараз над цим почали працювати. Бо, скажу чесно, не так багато стейкхолдерів, які могли б дати готові ідеї, що можуть давати, але готові якісь варіанти вирішення. Тому зараз поки що в процесі такої активної дискусії. Що робити? Опять еще одна тема для разговоров про зраду и про реванш. Это тема про мовный закон. Так. Мне отсюда не видно, что на самом деле происходит, да, но все равно это вопрос Верховной Рады Украины, в том числе ваш вопрос, в
том числе вашего комитета. Какое ваше отношение до возможной судьбы умовного закона? Надо ли его что-то там трогать, или не надо вообще трогать, или надо что-то просто добавлять, или что-то убирать? Это вот то, что вот вы думаете там у себя в комітеті, во фракції. Ну, я просто поправочку зроблю. Це все-таки предмет відання не нашого комітету, а гуманітарного. Ну, народний депутат України все одно. Але, безумовно, Да. це наша компетенція. І скажу кілька тез. Теза перша. Ніхто не ставить під сумнів статтю Конституції, що єдиною державною мовою є українська. І інші варіанти, я вважаю, вони абсолютно безперспективні, принаймні у Верховній Раді 9-го скликання у цьому форматі. Такі ідеї звучать, що треба там думати про різноманітність мовну, значить, у нас купа національних меншин, треба розширювати їхні права. Безумовно, права нацменшин потрібно також забезпечувати. Ми як держава, яка прагне до Європа, там же є євроінтеграції, стандарти, все, да. ніхто з цим не сперечається, але ставити під сумнів єдиність державної мови ми не можемо. І ті от варіанти, які у свій час пропонувала партія регіонів, що там регіональні мови, це все, я вважаю, що це є велика небезпека. Тому що в умовах децентралізації, коли зараз регіональній владі надаються більші повноваження, якщо ми ще їх наділимо можливістю, наприклад, впроваджувати регіональну мову, ну, я бачу в цьому великі небезпеки з точки зору національної безпеки. Воспользуются известные нам люди в Москве, которые будут развивать вот эти темы везде. При тому, щоб коректно мене зрозуміли, я за розвиток і використання і російської мови, і будь-якої іншої, і англійської, і німецької, і будь-якої іншої мови національних меншин, якщо це не суперечить розвитку і вільному використанню державної мови Нам бы еще української. неплохо по-настоящему, Василий, возродить украинскую мову, по-настоящему, полностью, да, потому что все-таки, ну, мы же в Киеве живем, понимаем. Как это Ну, я вам со мной скажу, не так, я не хочу там вихвалятися сильно, але я в Київ перший раз уже так надовго, бо я був до того в Києві, але так надовго приїхав у 2002 році, коли поступив на перший курс університету. І я вам скажу, що Київ був повністю російськомовний, повністю. Багато моїх друзів з Західної України, приїхавши сюди, перейшли на російську мову. Ну, потому что средовище. Ну, я їх не осуджував, але я не переходив. Мгм. І я вам скажу, що жодного разу в житті мені ніхто пальцем не тикав або не назвав там мене якимись образливими словами через мою українську мову. Навпаки, чули і казали, тебе, ну я не вважаю, що в мене ідеальна українська мова, але казали, в тебе така гарна українська мова, навчи нас. Я вам скажу, що я навіть одного палестинця, який ні одного слова не знав української мови, навчив українську мову, бо він цього захотів. Веду до того, що якщо людина хоче, вона може з легкістю вивчити українську мову. Я навіть його там наші західноукраїнські різноманітні там словечка, сленги навчив, він там навіть знає наш там місцевий діалект. От, і жодного разу я не почув якоїсь дискримінації. Зараз Київ, ну, суджу, бо я тут живу, став набагато україномовнішим, і я вважаю, що цей процес рухається українізації, він рухається органічно. Тому, повертаючись до вашого питання, от дивіться, є два підходи до мовного питання, навіть три. Почну з третього, останнього, який вважаю поганий і небезпечний. Це штучне підняття мовного питання і використання його в різноманітних там, виборчих, політичних речах. Я проти цього. І це зразу видно, коли це штучна кампанія. Хто на що працює, да. Це зразу видно. Я проти цього категорично і не сприймаю це. Є два інші підходи. Є більш агресивніший, коли на рівні там законодавства і будь-все, що пов'язано з законодавчою роботою, українізація, так? І є більш органічний підхід, коли от я вважаю, що от квотування, наприклад, телебачення, радіо, виробництва кінопродукту, воно дає свій ефект. Так ми ж бачимо це. Так. Протягом Воно дає свій останніх ефект. років ми бачимо. Але цей процес потрібно робити органічно, так, щоб не викликати відторження у тієї людини, яка, наприклад, використовує російську мову. Слухай, а чи є проблеми якісь у людей, які ходять в кінотеатри? Я не бачив.
всі це Розповідали, що там Розповідали. економічно невигідно. Коли значить. це обговорення було, Так, я коли пам'ятаю. ще не було голосування за ці квоти, стільки було там всякого шуму, що там ніхто ходити не буде, там і що? Це ж просто Ну, все В опровергнуто. перспективі воно дало свій результат. Да. У нас з'явилося купу класного україномовного контенту, і пісень, і фільмів. І, я вважаю, що це дало свій ефект. Але коли говорять про мовне питання і начебто, і то, що готуються якісь, можливо, там зміни у Верховній Раді, то я скажу, що нас на рівні фракції «Слуги народу» немає зараз готового якихось змін, які ми вже пройшли дискусію, обговорення і будемо виносити в зал. Цього немає. Є різноманітні думки. У нас фракція складається з Очень великої різні кількості люди. людей, часто навіть полярних поглядів так, на цю тему. Тому звучать різні ідеї. І можуть навіть бути різноманітні індивідуальні законодавчі ініціативи. Ми ж не можемо окремому народному депутату заборонити зареєструвати... Монобільшість – це не рабство все-таки. Ну так, законопроект. Але це не означає, що це загальна фракційна позиція. Але мова йде про те, щоб в тому числі виконати наші зобов'язання і наш курс на євроінтеграцію і забезпечити ще також права національних Вот в меншин. европейских рамках, в рамках стандартов, предусмотренных европейскими странами, это, по-моему, идеальный вариант. Саме на це ми і орієнтуємося, коли говоримо про можливе вдосконалення цього законодавства в цьому напрямку. Я вот, например, был в Финляндии, там на севере живут самы. Они живут в нескольких странах, по северу Скандинавии, да? И там преподают аж 17 диалектов самского языка. Просто где живут люди, там есть школы, там все нормально. Они все учат финский, и они все знают родной из детского сада. Учат з детского садика, все Дивіться, хорошо. я вам теж інший приклад. Я був в гостях у Швейцарії у одної сім'ї. Гостювали ми на запрошення. В них 4 офіційні мови, причому, що чоловік і жінка говорять один французькою, один німецькою, а вона німецькою. Це не заважає їм один одного розуміти, це не заважає Швейцарії нормально жити. Ну, це другому страна Але формувалася, це абсолютно, але при тому, розумієте, в них цей суспільний договір базується на дуже хорошій економічній базі. Нас трошки інша ситуація. Бо часто можна навіть почути, що і ту саму Швейцарію як приклад наводять. Що давайте, от у них є різноманіття, чому в Ну, Україні это це не зробити? такая жирная притяжка вообще. Дві причини, чому не можна такі аналогії проводити. Перше, я вважаю, що поки в нас немає достатнього добробуту і соціально-економічної такої високої благополуччя в державі, то всі питання мови, культури, вони політизуються і вони не можуть пройти якісну предметну дискусію. Тобто, якщо тільки ми у цьому напрямку дамо слабинку і почнемо говорити про різноманіття там, як державної мови, повірте, вже завтра українська мова буде під загрозою. Давайте говорити відверто. Знаєш, як... Ті держави, які мають ресурс, я зараз конкретно говорю про Російську Федерацію, вони себе в чомусь обмежать, але вони спрямують сюди величезний ресурс для того, щоб, якщо не повністю знищити українську мову, то принаймні максимально поширити російську і закрити це питання. Например... А це вже вплив і в інших вимірах. Нет, например, Беларуси, он на глазах, где фактически белорусская мова, вона фактично майже знищена. Вона стала периферійною. Так, хоча офіційно вона така ж, як російська, державна мова. Ось що може бути. Аналогія більш ближче, звичайно. Да. Ну що, як компанія Макдоналдс правильно зробила? Все. Я вважаю так, не знаю, чи це маркетинговий хід, чи це якісь там дослідження, в тому числі там з точки зору збільшення продажів, але підтримую це і вважаю, що вони від цього нічого не втратять. А знаешь, что написал Сергей Иванов, такой журналист, он из Луганска, да? Он написал такую вещь про, сейчас я найду. Річ у тім, що Макдональдс скасує без прецеденту з точки зору інших закладів харчування витівку. Він виконує закон.
І це настільки нечувана для нашої країни подія, що пройти повз неї насправді важко. Всесвітня мережа, статус та репутація якої дозволяють не зважати на гавкіт кремлівських шавок та їхніх місцевих бліг, демонструє всім іншим, як має поводитись серйозний та відповідальний бізнес, і це викликає повагу. Вони просто виконують закон. Все. Ну, тому немає за що їх критикувати, і ті, хто там оголошують їм бойкот, не мають на це право, але повірте, це не є позиція, яка спрямована на, ну, яка має, скажімо так, яка є державною. Хотел проговорить про минский формат. Ведь тоже мы, потому что никогда Крым не... Вот в отличие от тех, кто может это отделять, мы не отделяем. Мы говорим про и Крым, и Донбасс всегда. Да? Мы понимаем, что другая причина первого. Да? Вернее, первая причина второго и так далее. Вот. Глава министра иностранных дел Дмитрий Кулеба образно заявил, что Украина держит минские переговоры на немецко-французском аппарате искусственной вентиляции легких. Ну, сейчас все знают, что это такое в связи с коронавирусом. Да? Давайте послушаем комментарии голови МЗС, а потім поспілкуємось. Я б сказав, Мінськ ще не вмер, але Україна тримає його на німецько-французькому апараті штучної вентиляції легень. Вибачте за чорний гумор. У дипломатії є 3 основних методи досягнення мети. Перший – це щось активно робити, нав'язуючи свій порядок денний, свої ідеї і змушуючи партнера реагувати. Другий – це нічого не робити. Тоді речі, як правило, помирають самі собою, або тебе заганяє партнер, який щось робить. І третій – імітувати, що ти щось робиш, але насправді нічого не робити. Я не хочу заглиблюватись в минуле, але зараз наша принципова позиція – використання першого методу – наступальна, активна дипломатія, ідеї, ініціативи, пропозиції. Ну и, наверное, давайте послушаем еще 2 цитаты. Ну, вдогонку всего этого. Евросоюз и США будут впредь поддерживать Украину. Такое намерение выразили министры иностранных дел стран ЕС во время совместной видеоконференции. Это вот коллеги как раз Кулеба. Давайте послушаем, что сказали верховный представитель ЕС по внешней политике и безопасности Жозеп Боррель и глава МИД Германии Хайко Маас. Вот подряд 2 их цитаты и обсудим тогда. Щодо східного сусідства, ми підтвердили міцне партнерство між ЄС і США. Воно залишиться критично важливим, зокрема щодо України. Звісно, необхідно, щоб Росія виконала свої зобов'язання з цілковитої імплементації Мінських угод. Ми поділяємо спільну мету з нашими американськими партнерами. Ми хочемо сприяти у регіоні східного сусідства простору демократії, верховенства права та вільних економічних відносин, від чого виграють усі сторони. Ми не залучені у жодній іншій країні так активно, як в Україні. Ну, слова, конечно, красивые, правильные, да, но достаточно в то же время общие. На мой взгляд, Дмитро Кулеба набагато дотепніше висловився щодо... Вжив гарну алегорію, і я абсолютно погоджуюсь з тим, що у нас активна дипломатія – це найбільш перспективний шлях. Тобто такий міжнародний тролінг, ну так грубо кажучи, да? Тобто ми пропонуємо, і ми не бачимо відповіді з того боку. І суспільство міжнародне бачить, що Росія не готова просто виконувати мінські обов'язки. Ну, вони це давно зрозуміли, питання наслідків за це невиконання. І є проблема того, що насправді навіть міжнародні інституції, вони не слабкі і обмежені у можливості впливати на Російську Федерацію. Давайте об'єктивно говорити. Ну, та сама ООН, та сама Рада Європи, ОБСЄ, ПАРЄ. Ну, тобто, це більше дискусійні площадки. Без питань. Ці міжнародні майданчики потрібно використовувати, лобіювати національний інтерес. Це ніхто не ставить під сумнів. Але питання, наприклад, які наслідки від невиконання резолюції ПАРЄ? Або які наслідки від того, що, наприклад, ООН там скликало термінову сесію, вони там проговорили там на рівні Радбезу, але в Росії є право вето. Тобто, насправді... Єдиний смисл, щоб санкції не знімали. От поки це От якраз у цьому напрямку, попри те, що там розказують, що от все, ще на півроку, а далі все, без шансів там... Це говорять вже 6 років. Так, про це говорять, але тим не менше, цю єдність Європа зберігає і за це їм дякую. І хто би там що не розповідав,
економічні втрати Російської Федерації великі. Але я зараз, якщо ми говоримо вже про санкції, більше маю на увазі не оці персональні санкції проти юросіб і фізичних осіб. Більш, на мій погляд, все-таки б'є по Росії секторальні санкції. Росія починає відставати технологічно, Росія має обмежені можливості по залученню фінансів. І я вам скажу, Європу дійсно виснажує ця ситуація, тому що та сама Німеччина і багато європейського бізнесу готові вкладати гроші, в тому числі в Російську Федерацію, і величезний ринок збуту. І вони би хотіли відновляти ці економічні відносини. Вони також несуть збитки. Але якщо Європа піде на послаблення санкцій, то повірте, я думаю, в них є таке усвідомлення, це і загрози для них самих. Тому що, в разнос все пойде просто. Просто ніхто тоді не може передбачити, як Росія буде себе поводити по відношенню. Как это было, когда после встречи в Мюнхене в 1938, кажется, году премьер-министр Британии приехал, сказал: я привез вам мир с Гитлером, с ним надо сотрудничать, бизнес-контакты. Они закончились бомбежками в итоге, да, когда вот вместо санкций вот было такое. Да? И вот хочу к тебе уже как политологу звернутися, як до політолога. Яким буде кінець Росії в її сучасному стані? Як це буде відбуватися? Як це було під час розпаду СРСР? Чи якось інакше? 2 хвилини. Складне питання. Я знаю різні прогнози з приводу майбутнього Російської Федерації. В основному їх є 2, навіть 3. Я питаю твій. Я твій прогноз. Так, я просто коротко це. Я скажу, до кого я схиляюсь. Перший – це те, що незалежно від того, хто буде при владі, режим авторитарний буде зберігатися. Другий – це те, що буде фрагментація і розпад Російської Федерації на різноманітні. Як було з СРСР. І третє – це те, що після того, як Путін відійде, буде умовна демократизація. Я прогнозую, що якісь там довгостроковій перспективі можлива і фрагментація, тому що в них проблем насправді дуже багато. На Сході це Китай, всередині країни дуже багато таких умовних заморожених різноманітних конфліктів, які можуть в свій час вибухнути. Але на даному етапі я вважаю, що дійсно від того, хто очолює оцей авторитарний режим, дуже багато залежить. І от Путін, він зараз виступає таким драйвером цієї імперської політики. З його відходом, можливо, щось зміниться. Я не знаю, чи на краще, чи на гірше, але щось точно зміниться. Тому поки Путін, вибачте, у руля, якихось кардинальних змін, чесно кажучи, від їхньої зовнішньої політики я, напевно, не чекаю. Так би, якщо б з Гітлером ніхто не боровся, або там з Совєтським Союзом до сих пор би не существували. Є економічні моменти, які стимулюють і змушують йти на переговори і на якийсь компроміс. І якраз у цьому напрямку і треба активно працювати. Спасибо, що прийшов. Василь Мокан, народний депутат України, був у нас в ефірі. Дуже дякую. Дякую вам. Приходьте частіше. Дуже приємно спілкуватися з патріотичною людиною, яка є народним депутатом України. Дивіться АТР, у нас буває дуже цікаво. До побачення.